Ви дивитеся «Суспільне Луцьк». Підписуйтеся на «Суспільне Луцьк» у соцмережах. У Луцьку в останню путь провели 37-річного військовослужбовця Романа Гошка. Загинув за батьківщину. Я рахую, що суспільство повинно знати своїх героїв. Ситуація на українсько-білоруському кордоні, як на Волині, укріплюють північні рубежі і готуються до оборони. Бойові чергування і спостереження на кордонах по стриманню можливого нападу з боку Білорусі. У Луцьку на проспекті Волі під колеса авто потрапив 12-річний хлопець. На пішохідному переході переходив дорогу. На які світло-світлофори ще поки встановлюється. У Луцькій громаді попрощалися із 37-річним лучанином Романом Гошком. Чин похорону відбувся у Кафедральному соборі Святої Трійці, розповіла родичка загиблого Анастасія. Загинув як герой. Він захищав Україну. Залишилась молода дружина. Донечці скільки років? 14. Сестра рідна Олена, мама, тато. Зі слів жінки, чоловік загинув 30 червня під час виконання бойового завдання щодо захисту територіальної цілісності та незалежності України в районі населеного пункту Роботине Запорізької області. На церемонію прощання прийшов дідусь Романа Гошка, 88-річний Іван Гнатюк. Він був з мене дуже добре, з ним дуже добре спілкувалися. Загиблий військовослужбовець Роман Гошко у мирному житті працював у сфері торгівлі, розповів сусід Володимир. Знав особисто, дуже хороший, приємний молодий чоловік. Був призваний, не втікав від служби, не ховався. Ну, так сталося, загинув за батьківщину. Я рахую, що суспільство повинно знати своїх героїв. Я з його мамою вчилася в одному класі. І така трагедія для твоєї сім'ї. Ну, він була дитиночка золотенька. Романа я не знала. І я просто коли читаю, що у нас буде прощання в соборі, то не можу не прийти. Стільки є полеглих, але ніяк не можна змиритися з такою страшною бідою, яка відбувається в країні. Після відспівування у храмі домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом, поховали Романа Гошка на алеї почесних поховань на кладовищі в селі Гаражджа. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк. На Волині здетонували міні-загородження на дорозі у Шацькій громаді в ніч на 6 липня, розповіла Суспільному начальниця Ковельської районної військової адміністрації Ольга Черен. Каже, це через грозу. Вся ця територія є прикордонною, тому там відбуваються певні речі по підготовці до оборони. Це дорога з Любомля до Шацька, але це між селами там Затища і Піща. От, ну, звичайно, дорога центральна, проїзна. Ми там робимо об'їзну дорогу, є там можливість об'їжджати. Там ми трошки ще підгрейдеруємо, щоб дорога була рівніша. Через села Острів'я там буде зараз проїзна дорога. На протязі 2 днів ми усунемо ці незручності, і для людей там буде безпечний проїзд. Дякувати Богу, потерпілих у нас немає. Якщо у глядачів є питання щодо автомобіля, то він просто їхав пізніше і десь не додивився, злодіям все нормально. Сьогодні внаслідок грозового розряду відбулося здетонування мінно-вибухових загороджень у деяких населених пунктах на території району. Працюють військові і усі служби, Нацполіція, ДСНС. Постраждалих наразі немає, об'їзні дороги є, населення з полученням забезпечення. Працюємо над усуненням недоліків. Додатково буде повідомлення. Пункт пропуску до Манове, що на українсько-білоруському кордоні. Ми бачимо білоруські підрозділи, ми бачимо в деякій мірі рух прикордонних нарядів, ми бачимо сільськогосподарські роботи, ми бачимо рух приватної техніки, там риболовлю. Від смуги розмежування за 600 метрів білоруський пункт пропуску Мокрани, розказує керівник 6-го Волинського прикордонного загону Сергій Лозінський. По лінії кордону контрольно-слідова смуга видніється спостережна вежа волинських прикордонників. Територію оглянув командувач об'єднаних сил Сергій Наєв.
Каже, військові передбачають загрозу, що може виникнути в майбутньому на Волинському напрямку, і готуються до цього. З приводу інженерних споруджень Волинь виглядає дуже добре. Ситуація повністю контрольована, вона стабільна. На території Республіки Білорусь на даний час не відмічено жодного перебування підрозділів з ПВК «Вагнер». Також щодо російського угруповання військ, яке розташоване на території Республіки Білорусь, також його чисельність і озброєння не зросли. На ділянці українсько-білоруського кордону, що межує з Волинню, облаштували десятки кілометрів протитанкового рову, є бетонне спорудження, аби не допустити противника на броньованій техніці. Говорить керівник Волинського прикордонного загону Сергій Лозінський. У розпорядженні охоронців кордону 22 камери тепловізійного спостереження. Всі дороги знищені, заміновані і облаштовані фортифікаційно таким чином, що ворог тут не зможе безнаказано проникнути на територію України. Білоруські прикордонники іноді звертаються до своїх українських колег з гучномовців, говорить прикордонник Владислав Калінін. Музика патріотична, тобто яка для того, щоб підштовхувати нас перейти на їхню сторону. Тобто з таким змістом, щоб ми один братський народ. А волинські прикордонники, за словами Владислава Калініна, відповідають у відповідь, включаючи гімн України. Каже, протяжність українсько-білоруського кордону в межах Волинської області 214 кілометрів. Тож, їм допомагають його охороняти і підрозділи тероборони. На Волинь у квітні на ротацію приїхали бійці однієї з бригад територіальної оборони, яка перебувала на передовій, розказав Суспільному Андрій на позивний «Черчилль». Тут ми відновлюємо свою боєздатність і також несемо бойові чергування і спостереження на кордонах і от на таких, як зараз, ділянках по стриманню можливого нападу з боку Білорусі. Тероборонівці постійно тренуються, каже головний сержант. Опановують тактичну медицину, вогневу підготовку, пересування на полі бою. Свої навички продемонстрували й командувачі об'єднаних сил ЗСУ Сергію Наєву. За легендою навчань тероборонівці на другій лінії оборони побачили просування ворога. Бійці підірвали міст через річку Прип'ять і дали відсіч противнику. Лівий фланг наближення противника! 400 метрів! Знищити! Сергій Наєв поспілкувався з військовими і подякував їм за виконання бойових завдань на сході України. Пам'ять загиблих побратимів вшанували хвилиною мовчання. Йшов помирати, бо не вірив, що ми витримаємо. Просто розумів, що і так мене стратять руські. Особовий склад бригади, за словами Олександра, який має позивний «Голем», зазнав чималих втрат на сході країни. Сам він до повномасштабної війни працював тренером з фітнесу у Києві, а зараз служить на Волині, показує побут бійців. Спимо тут, бліндажі. Командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв на Волині перебував упродовж дня. Слава Україні! Героям слава! Разом переможемо! Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк. Леонід Постовіт – криміналіст з Волині. Він повернувся з деокупованих територій. Каже, документував воєнні злочини, які вчинила Російська Федерація на території України. Говорить, очолює сектор криміналістичного забезпечення слідчого управління Головного управління Нацполіції у Волинській області. З колегами-криміналістами працював у містах і селах Київської, Харківської областей і Херсонщини, які були під окупацією. Оглядав закатовані тіла у місцях масових поховань у Бучі. Було за 4 дні оглянуто близько 60 тіл. Вони були зі слідами катування, вогнепальними пораненими, їх розстрілювали в голову, ззаді. Так само працювали на Харківщині, в місті Ізюм. Під час оглядів місць, де російські військові насильно тримали людей, виявляли знаряддя для катувань, каже Леонід Постовіт. Телефон з проводами, за допомогою якого вони допитували людей. Використовували для допиту ток. Ми знайшли цей пристрій, яким вони катували, пристібали їм двох. Жінкам, чоловікам пристібали до геніталій і випитували ту інформацію, яка їх цікавила. Леонід Постовіт розповідає, працює у криміналістиці понад 7 років, але такої жорстокості, як у російських військових, не зустрічав. Такий випадок пам'ятаю, коли голову сільської ради вони допитували, і вони тримали його близько місяця, він же не мав сил. Він від тих катувань, він просив їх застрельте мене. Хотіли, щоб він признався, кого він знає, хто воював в АТО,
волонтерів і так далі. Вони побачили після цих, що він сказав, що розстріляйте мене, пропав інтерес до нього. Його відпустили, дякувати Богові, все добре з ним. Їм буде це сниться, що вони роблять з нашими людьми. Зі слів Леоніда Постовіта, робота психологічно важка. Розповідає, цього року навчався у Польщі у британських експертів, які свого часу документували воєнні злочини у Боснії і Герцеговині. Говорить, важливо одразу після звільнення територій задокументувати кожен факт злочину окупантів. Раді того, щоб притягнути їх до відповідальності, вони мають бути покарані обов'язково. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Сергій Данилюк. Новини Суспільне, Луцьк. 12-річного хлопця, якого сьогодні в Луцьку збив автомобіль, госпіталізували в обласну дитячу лікарню. Його стан не є критичним, розповіла Суспільному телефоном Ірина Горавська, гендиректорка Волинського медоб'єднання захисту материнства і дитинства. Аварія трапилася на проспекті Волі орієнтовно о 13-й годині, розповіла патрульна поліцейська, яка працювала на місці ДТП. Каже, хлопець потрапив під колеса позашляховика. Водій автівки не назвався і прокоментувати ситуацію Суспільному відмовився. Попереджайте. На місці ДТП давали покази свідки аварії. Лучанин Михайло каже, все зафільмував. Я не бачив, камера моя бачила. Я тільки за 5 секунд до цього вмикнув камеру і засняв. Хлопець йшов через дорогу і різко червоне світло йому засвітилось, він вернувся і під машину прямо. На місці аварії працював слідчий Луцького райуправління поліції Василь Перевознік. Стався наїзд на хлопчика, на пішохідному переході переходив дорогу. На яке світло світлофора ще поки встановлюється, встановлюємо обставини. Олена Чернуха, Олександр Ваташчук, Суспільне новини, Луцьк. У Луцькій художній школі стартував проєкт «Творче літо», під час якого дітей-переселенців і тих, чиї батьки боронять Україну, навчатимуть образотворчому мистецтву, розповіла Суспільному викладачка школи Валентина Попова. Перше заняття, на яке завітало 20 дітей, присвятили символу миру – голубу, каже мисткиня. Після Другої світової війни в Парижі був конгрес прихильників миру. І там емблемою був взятий малюнок Павла Пікассо, де він зобразив голуба з гілочкою оливки. Ми вирішили теж в техніці паперової пластики зробити з дітками голуба миру, так як символ миру, бо ми його всі хочемо. За заготовленими шаблонами діти вирізали та розмальовували голубів. Софія Кравченко каже, подарує свого голуба татові після війни. Мій тато служить в 14-й бригаді з 2014 року. Він нам дзвонить кожен день. Ми його дуже обіймаємо і дуже скучаємо по ньому. Викладачка малювання Любов Рожковська говорить, творчість допоможе дітям зняти стрес, напругу та відволіктись від тривожних думок. Руки впливають на мозок, да? Мозок на душу. Хочеться, щоб вони зайняли себе, якось відволіклися. І такі творчі роботи, щоб робили, володіють трошечки пластикою паперовою, це корисно, і ножницями поріжуть. Зараз об'єм буде виходити в них, не тільки плоский, а об'ємчик буде виходити. Так що ще додамо якісь лінії фломастеру, ну таке стримано, щоб було. Ну і смак виробляє. На майстер-клас з паперової пластики прийшли сестри Вероніка та Ірина Мирошніченко. Ірина каже, рік тому приїхали зі Слов'янська. Вдома залишився тато. Тато там рятувальником працює. Зараз там дуже страшно вдома. Мені подобається малювати, але я почала малювати, як приїхав, ну як війна почалась вдома, коли я була, я взагалі не малювала. Мені навіть не подобається. Не подобалося малювати. В рамках проєкту «Творче літо» у Луцькій художній школі щочетверга викладачі навчатимуть усіх бажаючих дітей, які мешкають у Луцькій громаді, різним жанрам образотворчого мистецтва, каже Валентина Попова. Усього упродовж липня та серпня відбудеться 8 занять. Тетяна Бісков, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Луцьк». Підписуйтеся на «Суспільне Луцьк» у соцмережах.